Вже восьмий рік ми з великим задоволенням приймаємо участь у конкурсі «Love Reni». Рені – це невелике місто на півдні Одеської області, де зустрічаються три держави – Україна, Молдова та Румунія. Наше місто Рені – це дружна сім'я, кожен клас та родина – це школа моя. Вже десятки років вона мощно відкликає, як стати у беріг випускників величезних. Тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Цього разу ми розповімо про успіхи випускників нашої школи, які досягли своєї мрії. Багато хто з них залишився і працює на благо нашого міста та його мешканців у різних сферах діяльності – управлінні, освіті, медицині, культурі та спорту. Що плекала завжди, все тепло в долонях несу. Випускники нашої школи продовжують свою кар'єру як в нашому місті, так і за її кордонами. Вони досягли вершин майстерності у професійному і творчому шляху та є прикладом для нас. Наш випускник Павло Чебанов, президент Молдовської федерації футболу, лауреат ювілейної нагороди ОФА, як найвидатніший футболіст 50-річчя. На шкільному стадіоні він забив свої перші голи, виводив свою команду на перші місця у спортивних змаганнях. Хоч і зараз він за кордоном, але завжди пам'ятає, відвідує і дуже любить свою рідну школу, своє рідне місто. Я дуже люблю спорт та мрію стати відомим футболістом, як Павло Чебанов. Наші перемоги заради тебе, рідне місто. Впевнені, що з такою завзятістю співала на багатьох сценах світу народна артистка Молдови. Учниця нашої школи Марія Сарабаш. У своїх піснях вона плекає любов до своєї рідного краю. І ми продовжуємо цю пісенну традицію, присвячуючи її нашому рідному місту. Музика облагороджує наше життя. Як тобто згадати переможців Євробачення 2022 року у гурт «Калуш оркестра» з піснею «Стефанія». Лауреат конкурсу «Дунайські зірочки» 2022 року Валерія Кіося. Для тебе, рідне місто. Нашу любов тобі, рідне місто. Наш мрій з тобою, рідне місто. Наші надії на тебе, рідне місто. Нехай зростає та процвітає наше улюблене місто Рені. Нехай щастя, любов і мир живуть у кожній родині. Об'єднуємось, гуртуємось. Адже ми єдині!